Друзі, всім привіт! Прийшла до мене очередна покупка з сайту AliExpress. Бувають такі випадки, коли приїздить якийсь старенький автомобіль, під'єднують до нього якийсь дорогий прилад, якось дуже стрьомно. Завжди переживаєш, щоб цей прилад, скажімо, лаунж там, або сканматік, або автоком, щоб він не вийшов з ладу і з якогось підключення. То для цих цілей вирішив придбати ЄЛМ-ку, щоб була на хазяйстві. Якщо щось трапиться, то згорить там 5-доларовий адаптер, ніж, скажімо, лаунж, який стоїть там 1500 доларів. Адаптер прийшов запакований, в комплекті є диск. Вибирав, як завжди, з версією прошивки 1.5. Усі адаптери, які в мене були, якось у мене розійшлись, порозпродував. І сам залишився без такого чудового адаптера. Під'єднав я адаптер USB розйом, включив Bluetooth і зробив поиск. Адаптер знайшовся як OBD2. Тепер потрібно приєднатися, ввести код або 400, або 1234. Окей. Торха. Вдалося законектитися з адаптером і приєднатися до комп'ютера двигуна. Тепер можемо його продіагностувати. Так, зараз сканірують. Подивимось, знайде якісь помилки чи ні. На перший погляд, то бачимо, що адаптер вроді би як працює. Тобто по блютузу я його знайшов, а також з ним законектився, і він вже законектився з комп'ютером двигуна. Так, написав нову кодів, тобто нема кодів. Тоді спробуємо подивитися тест. Так, щось тут. Раніше вона в мене була російською мовою, зараз чомусь стала англійською. Не дуже зрозуміло, що тут взагалі відбувається. Давайте. Спробуємо завести двигун, побачимо, що він нам покаже. Так, ось бачимо, якусь температуру показує. Так, бачимо, оберти є. Так. Тобто працює. Все працює. На жаль, програми, які в мене були раніше на телефоні, я їх видалив, так як не вистачало вже пам'яті на телефоні. Потрібно буде вибрати якусь програму, з якою можна буде працювати, і закачати її на телефон. Я раніше робив огляд на такий адаптер, і там я показував, якими програмами я користувався. Кому цікаво, переходьте, дивіться. А може запропонуйте якусь нову цікаву програму, яка показує більш параметрів. На цьому буду завершувати очередне коротеньке відео. Кому сподобалось, ставте пальці, підписуємося на канал, пишемо коменти. Якщо є якісь запитання, задаємо їх. По можливості буду на них відповідати. На сьогодні все. Пока і до нових зустрічей.